напад, не пам'ятаю вже де і коли, але просто... Це був фінал ліги. Теж, так, да, щось таке. І закарбовуються ось ці хайлайти від героїк, але якоїсь гри від них на Міражі, якогось там плейстайлу, якихось особливостей, я не пам'ятаю. Тому, власне, і подивимось, в якому стані зараз ця команда, особливо на мапі The Mirage, в Маус майже не сумніваємось. Але знаємо, що це мапи, на якій бувають різні сюрпризи. Так, ну Маус, вочевидь, розпочинають за атаку. Так, я себе тут трошки поправив. Я дивлюся на агентів у всіх дефолтні. А це ж заборонено, здається, правилами ESL мати не дефолтне. Ну, на мажорі, наприклад, немає такої заборони. Кожен турнірний оператор вирішує сам забороняти чи ні, але прикол в тому, що тут забороняй, не забороняй. Останні дослідження доводять, що на Міражі ситуація з дефолтними модельками, вона найгірша. Тобто тут найбільший хітбокс голови, так, серед усіх мап, саме ось тут. Причому як за захист, так і за напад. Тому тут ми і бачимо багато, можливо, крутих хайлайтів. Ой-ой-ой. Полетіло Оксершена, перший фраг зроблено. Пушка Т від Маус. Флешечка від Декстера теж готова. Під неї вривається, тут відповідь герой теж під флешки працює, тут дуже прикольна ситуація. Мають кількісно вигравати тут Маус. Ну, зараз побачимо, JDC мінус Тезас, мінус Юш, і 2 в 4 залишаються Стам та Кедя. Ну тут вже нічого не вдієш, 100%. Часу не так багато. Та й дифузів я не бачу. І дифузів, швидше за все, немає. Якщо є, то десь КТ, і за ним поки збігеш, там вже так. І бомба вибухне. 1-0. Ну, хороша пістолетка від Маус, але чогось прям такого занадто ми тут не побачили. Просто якісний вихід на А з пушом з КТ, типу, все по інструкції. Ну, це ж не BIG грають, правильно? Правильно. Тут це Маус. Це команда, якій все максимально просто, чітко. Інтернаціональні команди, вони взагалі не схильні до того, щоб там грати в якийсь надзвичайно 400 IQ CS, тому що в них питання комунікації, воно ускладнено в порівнянні з тими самими BIG, які можуть спілкуватися собі спокійно своєю рідною мовою і значно більше інформації собі передавати. Тому в інтернаціональних командах завжди акцент на індивідуальну майстерність, прості якісь тактики і просто, щоб все виглядало гармонійно, синхронно. А вигадувати щось складне, то можна там декілька разів за матч, але постійно, там, типа, чи в пістолеці, в цьому немає сенсу. І ми бачимо, як це працює. Зараз те саме. Тобто, кол піти в трьох в палац, він був даний ще з самого початку раунду. Да? І Декстер розумів, що його завдання вийти на мідл, створити якусь ілюзію того, що тут щось відбувається, але Декстер вийшов на мідл, в палац прилетів дим, і тому план змінюється. План змінюється на те, щоб піти в трьох через яму, тобто ми не бачимо тут якогось гросмейстерського кейсу, правильно? Тобто вони просто по ситуації орієнтуються, і в них був простий кол один, тепер простий кол інший, зроблений по ситуації, виправлено, але все одно вони йдуть, по суті, на стак. Ну, це може бути проблемою, насправді кажучи, бо герої роблять форс, файв-севени в незручних позиціях. Хоча Зерша, ну, ой-ой-ой-ой, мінус Ябіс, Юш розмінюється, є інфа десь Юш, є інфа про КТ, там стоїть Тези з дігломи. Ну, поки не пізно, може, є сенс розвернутися, піти кудись в іншому напрямку, але Маус продовжують гнути свою лінію. Зараз закінчиться оцей дим в тіні, і можна буде там щось придумувати. Так, Сюша перевіряє, став на теж під флешку. Просто зробили маленьку паузу, щоб не йти в дими, щоб не виходити в якісь незвичні кросфайри. Ну і тут головне щось придумати проти Кедя, вже про нього взагалі забули, але ну він тут зі скаутом, я не знаю, як він втрьох, якщо вб'є, то це буде щось неймовірне. Але ні, йому це не вдається, ну ротейку тут вже не буде. Ух, ну було непросто, насправді кажучи. Виходити на стак ніколи непросто. Але Маус впоралися. Не знаю, чогось мені імпонує ця команда. Мені Fnatic знову почали подобатися. От останні їхні заміни все ж таки приваблюють. І Маус так само. Бо насправді кажучи, коли Fnatic там кікнули Бролана, ну кікнули, продали Бролана, кікнули Смою, я подумав, ну все, це у нас будуть Hellraisers номер 2, просто продаємо гравців. А насправді кажучи, все більше і більше у нас конкурентоздатних команд з'являється. Ну, як з'являється, відроджуються легендарні теги. Ну, якщо Маус сьогодні виграють героїк, то це буде для них, я думаю, психологічно важлива перемога.
Так, я так розумію, що з навушниками трапилося. О, ну, почалось. Почалося. Перший що? День. Не залетіло в пістолеті. Все, треба шукати проблему в комп'ютері. FPS має бути на 15 більше. Що це за справи такі? Да в мене вдома ПК, і то краще працює. Каже Тезис, мабуть, адміністратору зараз. О, клас, клас. Починається музика. Нам підробили музичку, що це значить, що ми надовго, да? Застрягли тут. Щонайменше на декілька хвилин, я думаю. Ну, розказуй, як твої справи тоді? Та як мені справи? Нормально, потихеньку. Два дня відпочивав, поки були вихідні на пролізі. Навіть на бари сходив. Ого! Да. І що там цікаво? Та, як зазвичай. Насправді, ні. Ну, типу, лекції читають, я на них сплю, якщо чесно. А що мені? Потім практика, англійська мова, і там нічого нового. Це насправді такий парадокс. Я коли вступив в лінгвістичний університет на спеціальність перекладача італійської та англійської мов, я думав, ну все, тут я зараз англійську прокачаю, буду взагалі native speaker. У нас англійська почалася з другого семестру, і ми почали із present simple просто. Ого. І це для мене було таке розчарування. Тобто виходить, що можна на перекладача вступити, не знаючи англійську абсолютно. Не знаючи абсолютно англійську мову. Найстрашніше, що я зрозумів, що насправді половині групи це було реально необхідно. Ну... Лінгвістичний університет. Тому я в своєму уніку розчарований. Отакої. Не раджу вам. Якщо ви хочете вивчити мову, краще за ці гроші піти на курс. А ти як? Я? А я от намагаюся згадати, що я робив останні два дні. Ой. А ми хотіли зіграти на ESEA Open кульбабками матч. І у нас не зібралося 5 людей, уявляєш собі. Ого. У нас було четверо. Але ви все одно виграли. Ні, ні. А суперники зайшли на сервер, прописали типу, технічну поразку і все. Така сумна історія. Дуже сумна, дуже несправедливо насправді. Я впевнений, ви б їх точно в 4 виграли. Ну, Слаксер казав, що це слабенькі. Але... Слабенькі духом, я так розумію, що вони... Да, але вийшло, що ми слабенькі в плані організації. І не здатні просто в 5 прийти на матч. Тому кіберспорт, мабуть, не для нас. Ну, в цьому... З цього боку, мабуть. Хоча, можливо, для нас. Але просто треба знайти більш надійних тімейтів. Ну, вибачте, що я так після... Ти взагалі нас кинув так, що навіть, так, смысле, навіть не попрощався. Я вас кинув, я вас зібрав. Ти просто зник, ти просто зник, і все, ти нічого не сказав. Ну, тому що у мене немає часу. Ми кожен день чекаємо, на те, що ти повернешся, а цього не відбувається. Колись я повернусь. Одного дня. Добре. Коли героїк вийдуть з першого місця. Поки що вони програють економічний раунд, тут нічого дивного. Рахунок стоїть 3-0, пістолетна серія за командою Маус. Ну от зараз буде цікаво, зараз у героїк будуть гроші, мабуть у Кеді на Авік з'явиться. Так, о, тепер же давайте дивитися. Ну Торже Авік теж з'явився. Ну Торже я А, розумію. Він не був в попередньому раунді, здається в нього. Я не впевнений. Ну, здається так, бо він хоча витратив 5... лише $1000. Так, 5300 Декстер витратив, а що він йому купив? Я щось не звернув уваги, бо розказував тобі про свою біль. Ну окей, у нас тут якраз снайперська дуель зараз може бути. Єдине, що Кедіан, от досить дивне рішення для снайпера, бо він кидає дим в яму. Ну, це він робить тому, що він хоче зіграти на іншій ділянці мапи, пікнути мідл. Разом зі своїми тімейтами вони втрьох це роблять і збирають дуже круту інформацію. От такі муви героїк, це дуже крута історія, і вона їм характерна. Вони так дуже роблять робити, тобто цей мобільний діфенс, він і зробив насправді їм, ну, знаю. Зробив героїк, героїк. Ну, коротше кажучи, вони славляться цим. І це у них дуже круто працює, класно від, ну, вже відпрацьовано ними багатьма чемпіонатами, тому... От тут зараз буде спекотно, Кедіан мінус Зершан, мінус JDC і, відповідно, все. Частина гравців на мідлі просто зникла безвісти. Ну і бачиш, Маус моментально реагують, розуміють, що там на мідлі 3 гравці, бо вони всі спалились. А значить, можна на халяву вийти на А, поставити бомбу і спробувати виграти раунд в меншості, особливо враховуючи те, що є у Торже Авік. Якщо він класну позицію займе,
А він щось пішов досить пасивно в яму. От мені це не подобається. Мені здається, він був би значно більш ефективнішим десь там в пленті, якби манцив. Так, тут важлива дуель у Фроузена. Ой-ой-ой. Він її виграє, а Декстер свою програв. Окей. Ну, буде нелегко. Що ж бачимо, Торжо залишається один проти трьох. І Тезас ставить крапку в цьому раунді. Бомба дифузиться. Дуже класний раунд ми побачили від героїв. Гарне вибивання мідла. Потім чудове вибивання апленту. І, як наслідок, перемога в раунді. Ну, от бачиш, от Торжо і не зміг зіграти, просто тому що пішов максимально погану для авіка позицію. Бо там в ямі він абсолютно ніяк своїм тімейтам не допоміг. Декстер теж грав один, по суті. Тобто я не зрозумів цей план на утримання пленту від Маус. У них був якийсь, як на мене, занадто сильний акцент на те, що вони боялися, що герої прийдуть їм в спину через респауни, чи просто ретейкали з коннектора. Ну, зроблять висновки. Іншого разу, можливо, зіграють по-іншому. Кейдіан починає цей раунд теж активно на мідлі. Під флешечку, перевіряє всі можливі позиції. На апленті, до речі, є ще один авік у героїв цього раунду, це Ставен. І отак от на п'ятому раунді гри вони вже вийшли на 2 АВП. Торже знову є снайперська гвинтівка теж, і ой-ой-ой. Його помітили, йому пощастило тут вижити. Юша просто спалили в молотові. Ентріфраг для Маус. Ж такий оксюмарон Frozen кинув молотов, да, спалив. Коефіцієнти від GGBet на першу мапу. 1.71 на Маус, 2.13 на Героїк. Що ж, Xertion спалився. Друзі, не забувайте про банер GGBet під трансляцію. Переходьте, отримайте бонуси. Ну а тут починається найцікавіше, відповідно, в цьому раунді. Япі затиснули в коннекторі, але він може вибратися з цього оточення. Ні, не може. JDC не залишив йому шансів. Ну а тепер 2 АВП при вибиванні 3 на 5. Тут хіба що Тезис є декілька, бо він зараз взагалі тут не читається. Побачив КТ. Оп-оп-оп. Так, але Декстер вбиває Ставна, мінус Тезис і Кедіан останній. Вже двічі по ньому влучить. Один раз прострілом, другий раз вже фатально. Кейдіана тут 100% мають заганяти, тому що розуміють, що він завіком, давати йому його сейвити, коли він так близько не можна. Ну і без проблем розбирається з капітаном данського колективу. Це 4-1. Ну і Сікрон. Екс-тренер теж Маус NXT. Він, по суті, теж, як і три його тімейти, ну не тімейти, а три його підопічних. Пройшли через академію клубу Маус. Це, мабуть, найуспішніша академія в світі зараз. Вона і на рівні ліги серед молодіжних команд постійно домінувала. І тепер ми бачимо, наскільки вони комфортно себе почувають на топовому рівні. Ну і от тут, звичайно, теж не дуже комфортно було в цьому раунді, але ну тут браво Ставн. Так, тут я б ні в якому разі не можна відпустити. Але його відпустили. Таке буває, С'юж протискає яму, його має вбивати тут Frozen, який його ось-ось побачить. Frozen? Так, помітив С'юша. Ну, такий агресивний маневр був від нього, дуже ризикований. Не зіграв він на користь команді. Маус мали, ну, як на мене, мають зараз взяти паузу, що вони, в принципі, і роблять, просто щоб збити таймінги. А герої просто вгадують, роблячи стак на Б. Тезис намагається забайтити, щоб ябі не прочитали. Ну, а Ставен взагалі там сховався і сподівається, що хтось буде заходити з шорту. Ну, у Маус план, я так розумію, все ж таки по ситуації якось вирішити, тому що у них є гравець під А, гравець є під Б, і зараз оця парочка в мідлі почне свій рух, і по ситуації... Тут ябі спалили, Кеді. Знаходить каваж для себе, чи ж Халіл, без різниці. Тезис останній на Б, інформація про це у Маус присутня. Декстер ставить бомбу і, ну, швидше за все, Маус виграє цей ран, хоча у Тезиса є армор, М-ка, флешка, 100 хп. І, в принципі, гроші на наступний раунд, тому, власне, чому і ні. Тут але треба Маус... дуже помилитися, мені здається, Маус, так, щоб так програти цей раунд. Тим паче кусачок я не бачу, Тесиса і не бачу на землі теж десь. Та швидше за все їх не було взагалі. Угу. Тому він і розуміє, що ну, мені не дають шанс вирівняти швидко ситуацію в раунді, тому тут, в принципі, немає можливості нічого зробити. І от авік засейвити — це, мабуть, найкраща ідея. Герої прокомунікували цей момент, і Тезис, я думаю,
тут спокійно собі збереже гвинтівочку на наступний раунд. Віддасть її Кейдіану, або може Ставну. Ну, цей фраг перший мені дуже сподобався. Він заздалегідь поставив приціл там, де має бути голова суперника, який виходить на мідл, побачив оцю руку, яка виходить до того, як перед ним розкрився дим. І, ну і просто він розуміє, що якщо виходить рука, значить можна стріляти. Так. Є шанс, що залетить. І залетіло. Шанси були непогані. Тайм-аут від героїк. Тактичний. При рахунку 5-1. Ну, насправді кажучи, так, треба взяти, бо все, що ми побачили від героїк, це один раунд. Насправді дуже крутий, де вони агресивно зіграли під мідлом, і потім класно зіграли під аплентом. Але одного раунду буде мало, тим паче ЗКТ, тим паче на міражі. Давайте подивимося, чи щось зміниться. Якщо зміниться, то що саме? Ставну. Каєшку відкинув. Так, ну Кедіан грає з коннектора, у нього була чудова можливість вбити Декстера. Але, як ми розуміємо, Декстер народився в сорочці, тож просто в нього не залетіла куля. І Маус розтягується, відповідно, по всій мапі, намагається десь встановити свій контроль і діяти, як ти кажеш, далі по ситуації. Люди в чаті обговорюють тільки агентів, і все. Це єдине, що всіх хвилює. Я, до речі, грав з цим агентом, як жінка, яка за КТ, в неї на 10% менша голова, ніж да? у всіх. Так. Да. І вона на 100 гривень подорожчала на маркетплейсі. Прикинь, після виходу цього відео. Я просто рахую гроші вже. Будеш продавати? Не знаю. Ну, знаєш, як можна? Можна продати дорожче. Потім Valve випустять фікс, і вона подешевше і купити назад просто. А, ти вважаєш, що цей фікс необхідний? Так. А чому? Це? Ну, згадай, давай, після раунду я нагадаю одну історію. Поки що у нас тут відбувається дещо цікаво, бо герої знаходять ентріфраг, вони втрьох зараз на А. І саме сюди, мені здається, Маус планують виходити. Кедіан, Молік в коннекторі вправи, Ставн буває фроузен. Ну і за цей раунд зачепитися буде неймовірно важко, бо ця інформація є. Так, так, 20 секунд. Вони йдуть сейвити. Коротше, що я хотів розповісти. Була така тема, колись за схожим змістом вийшло відео, в якому дізналися люди, що усі ножі дістаються з різною швидкістю. Це було в році 2017 чи 2018, що типу ніж фальшон дістається за 0,97 секунди, а дефолтний за одну секунду рівно. Угу. І це да, пофіксили на наступний це день. Це пофіксили? Буквально. Так. Я досі думав, що воно все актуально. Ні, це пофіксили. Ну, буквально. Ну, просто день. Знаєш, чому я думаю, що це, ну, ніхто не пофіксить? Тому що, ну, чому я думаю, що це не настільки важливо, щоб це фіксити? Це просто, ну, така особливість буде, і всі будуть просто її розуміти. Ну, тут немає дисбалансу, коли всі в курсі про це. Ну, не знаю, ну ми ж не фіксимо зброю, тому що вона не однаково стріляє. Правильно? У нас є різні види зброї, яку ми так, можемо купити в раунді. Так, але ти не купуєш її за реальні гроші, за долари чи за гривні. Так, це отакий момент, скажімо так, неприємний. Ну, не знаю, мені здається, це пофікс. Сьогодні Valve зате випустили оновлення, в якому тут дали нову музику. Офігенний трек. Я думаю собі купити без китайський рок-н-рол. Китайський рок-н-рол. Ні, це імба. Я теж так думаю. Так, ну а поки що у нас 53 секунда. Маус виходять на мідл. Ніхто ще не загинув, ніхто не втратив жодного ТП. Чудово. Хіба що Зершик підгорів, Ябі вбиває Декстера, розвертається, планує вбити JDC, чи хто б там не виходив першим. Але це робить Тезос. Зершин з'являється на шорті, але ну, чисельна перевага все ще за героїк. Я не знаю, як Маус, а точніше Frozen та Торжу зможуть виграти цей ранг, хоча початок, чесно кажучи, вже непоганий. Треба вбивати Ставна. Але ой-ой-ой-ой-ой, Frozen 2 на 2.
Ну, тепер ситуація на користь Маус, у того, що класна позиція, він має не випускати з мейну зараз Юша. Побачив з цього модельку гравця, і дуже легкий фраг для снайпера Маус. Кедія, ну тут, ну що, ну косачки ми бачимо, що є в плейнті там. Ну, треба робити якийсь неймовірний 360, вистрибувати з вікна, відправляти хедшот ноузумом в торжі, відстрибувати від куль Фроузена і робити ще один фраг, але... Кейдян розуміє, що він не Рембо, тому відходить назад. Отак, от 20 секунд до кінця раунду було. 2-4 ситуація для Торжа та Фроузена. І вони виграли це на Б-пленті. Отак от. Отак от буває. Ну і для героїв це ще один привід насправді задуматися, якось переосмислити свій захист. Хоча в цьому моменті, ну а що було не так? Ну не перестріляли просто. Хто там був в кітчені, забайтився на те, що Frozen дійсно ставить бомбу. Тезас просто взірвався на... навіть на міні, можна сказати. Він просто наступив на гранату. Ну, тут якісь індивідуальні мікропомилки від героїв зіграли роль в цьому моменті. І як бачимо, тепер у них залишаються останні гроші. Ну, у всіх, окрім Кейдіана, у якого майже 8 тисяч. Бо він економний. Він економний, так. Йому... Авік постійно дропали. Ну і він з ним зараз знову ж таки пушить мідл, те, що виходило в героїк, те, що давало результат. Там Зершин, ну, дуже пасивно стоїть, я думаю, буде в останню чергу там діяти. Ну, на апленті все одно троє. І все це завдяки тому, що Ставен пропушив апартаменти під Б. Ну, є розуміння у героїк, що це буде, ну, скоріш за все, А-сайт. Бо ж на Б ніхто не ходить без Б-дому, правильно? Правильно. Тому є сенс тут чотирьох стояти. Ну, подивимось, наскільки ефективна буде розкидка у Маус. Тому що вона полетіла дуже рясна у відповідь. Молік в яму, флешки. Ну, тут героїк дуже серйозно налаштовані прийняти цей вихід. А там ще й в спину виходитиме Ставн, він бачить Зершина, ну і тепер вочевидь Маус виходитимуть на стак. Як тут виграти, незрозуміло. Торже вбиває Кедіана, Теза зчитається під апартаментами, жодного права від нього. Я піцю, GDC, 1-3 залишається, є перший мінус, але він становиться також і останнім в цій ситуації. 6-3. Ну, тут героїк за рахунок пушу Б-дому, насправді кажучи, пушу Андера. Виграли цей раунд, зрозуміло, де їм треба стати в більшості, і просто розібралися. Краще ти проти, да? Ідеї pay to win в кейсі. Звичайно. Ну. Ну, за Prime статус вже треба платити гроші. Ну так, але. Колись за кейс, щоб пограти взагалі, треба було купити заплатити гроші. Ну, так. Але ж це не pay to win. Це просто pay to play. Справедливо, до речі. Так, тут вихід на Б від Маус, і він, здається, мені повністю провалився. Тут вже чи не четверо гравців захисту. Торже на останній ХП ставить хедшот по Тезису, але падає одразу ж від Ябі. Бомба лежить. Залишається лише Фроуз, у нього тек 9. Як це виграти в цьому питанні? От ніяк не виграти. 6-4, будемо дивитися економічний від Маус. І вихід на 5 для героїк. А прикинь, якби був якийсь там скін на АК, в якому там було б одну кулю більше, щось таке, ну, або який би стріляв краще. І це було неправильно. Згоден? Я з тобою, мабуть, все ж таки згоден. Але якщо у Valve настануть темні часи, вони це зроблять, розумієш? Звичайно. Та я не думаю, що у них настануть темні часи. Вони... Ну, їм достатньо проводити більше. Два мейджори на рік для того, щоб... Ніколи в житті більше не працювати. Типу, плюс-мінус. Опа, ну що, давай, глоки перевіряють на мідлі героїк. Кедіан перевірку не пройшов, тут хаєшечка в коннекторі, як приємно стану збирати цих лоу-хпшних суперників. Декстра ще й Торжі там вбив. Ну, все одно три фраги зробили Маус з 5 глоками. Це приємний демедж по економіці суперника. Ну і героїк не змогли скористатися цим раундом для того, щоб якось стабілізувати свою економічну ситуацію.
Ну і зараз ми бачимо тайм-аут, судячи по активності тренера Маус, все ж таки тайм-аут від них. 6 раундів в них є за напад, але цього, я думаю, замало, вони хочуть взяти більше, це все ж таки їхній вибір. І початок був за ними, начебто все виходило. Просто зараз, от, я думаю, ідеальний час для того, щоб внести корективи, враховуючи ту інформацію, яку вони зібрали, про те, які корективи внесли героїк у свій захист. Тобто це пішов вже Mind Games, я думаю. Ну і цікаво, яке рішення зараз було ухвалене на цьому тайм-ауті. Можу очікувати чогось неординарного, мені здається, чомусь. Неординарного, так. Ну так. Окей, окей. На першому раунді ми чули, що інтернаціональні стаки роблять ординарні речі. Так я кажу, неординарне зараз, це там Rush B зробить. А, в цьому плані? Окей. Да, да. Окей. Ну, але Rush B ми тут вже точно не побачимо. Ну, все одно, тут якась ідея з респауну теж. Полетіла купа гранат, флешки на мідл, вийшли вони туди і відігнали Кедіана. У Кедіана тут Кедіан... є щілина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Зершан летить. Тут релоудиться. Ай-яй-яй. Ну, там релоудився Ставен, але СЮ ж підстрахував свого тіммейта, вийшов з КТ і зробив фраг по Зершану. Ну, ідея погано спрацювала. Єдина надія, що тут зараз JDC 1-1 виграє дуелю Тесиса. Суперника він зрозумів, де шукати, але перестріляти його буде дуже важко. У Тесиса є перевага по висоті, так можна сказати. Ще й Кедіан прийшов на допомогу. Ну, це було доволі неординарно, насправді. Від Маус. Ну, тобто, я зрозумів, ідея була в тому, щоб гравець під флешки, смоки з мідла швидко влився в коннектор і вилетів там кудись у вікно, грубо кажучи, вбив Кедіана. Але... Ні, ну при цьому у них є гравець в Б-домі, який цим мав скористатися, і там вже по ситуації вони вирішили, куди йти, на Б чи на А. Мені здається, такий був план. Але в результаті в коннекторі гравець загинув, Декстер теж там десь на мідлі через поганий дим втратив своє життя. Ну і тепер треба якось викручуватись. 25 секунд до завершення. Тут якщо нема фрагу, в найближчі там, секунд 5, то можна вже сейвити робити. Ставен тут дуже небезпечно грає. Не очікує, мені здається, він GDC у вікні. І GDC може зараз знайти цей фраг. Питання в тому, скільки Ставен тут б'є до цього моменту. Ну, одного вбиває, 8 секунд. Часу дуже мало. Поставити бомбу тут буде дуже великою удачею. Але не цього разу. GDC після часу є у нього ризик тут загинути. Але все ж таки хедшот він ставить. І зберігає своє життя. Ну, от у нього 14-8. Мені здається, що там АК точно якийсь. З хорошим скіном. Так, є сейв, дійсно. Ну, мені мої друзі... Ну, слухай, ти смієшся, я бачу. А мої друзі з Сільвери кажуть, що... Ну, скіни чим, рішають. Чим, ну, головне не скіл, а скін. Я дуже часто чую такі аргументи від якихось там... Ну, скажу прямо дітей, що скіни рішають, тому що тобі з ними комфортніше просто. Ти, якби, умовно, там надивився мувіків про матчів, де всі бігають зі скінами там за 400 баксів, за 500 баксів. І коли ти бігаєш з ними, ти уявляєш, що ти там умовний Simple або Кедіан, і ти починаєш грати як вони, але насправді це так взагалі не працює. Я тобі після цього раунду розкажу неймовірну історію. Я думаю, всім буде цікаво. Тут поки що у нас JDC вийшов з ями, у нього єдиний калаш. Все, він тут загинув. Іншим стало значно важче, ще й в спину. Наближається Ябі до оцього групування в ямі. Розуміє він, що його не чекають, іде збирати врожай. Тут є і Декстер, і Торжи. Мінус 2, дуже легких для Ябі. Ну, останнього гравця знають, де чекати. Коротше, розказують історію. Тут я не думаю, що... Ну, хоча ладно, давай, додивимось. Може, Зершан зараз всіх вб'є, а я буду історію розказувати. Так, буде хедшот від нього. Немає хедшоту. Frozen 1 в 5. Ну, тут... Успіху. Коротше, історія. Я ж пишу, ну вже, по суті, дописав, але ще не захистив диплом на аспірантурі. І тема в мене стосується кіберспорту, і я, ну, десь, не знаю, сотні, може навіть під тисячу якихось наукових досліджень з різних країн, різних науковців читав про кіберспорт. І було дослідження, в якому саме ефект скінів розглядався. І, ну, по суті, можна сказати, що науково підтверджено, що скіни мають такий вплив на гравців, який сприяє покращенню їхнього рівня гри. В першу чергу, скіни впливають на
тривалість сесії. Тобто людина, у якої є круті скіни, вона більше грає, ніж людина, у якої немає скінів. Тобто є така кореляція. Тобто, в принципі, є якась залежність скінів від скіла. Ну, слухай, це цікаво, насправді кажучи, це круто. Зрозуміло, чому я обіграю 14 на 8, бо в нього дуже крута емка. Угу. Оформлює кіл в цьому раунді, 4 на 3 на 3 вже маус та героїк. А там вийшов Frozen на плент, а тут брив коннектор якийсь незрозумілий від героїки, а плент повністю порожній. Ну, знаю, де очікувати екзершена, звичайно ж. Бомба ставиться, Кейдіан переспівлює Frozen, а JDC залишається один проти двох. Дуже важливий клач, насправді, для нього. Він може його виграти, бо у Кейдіана 13% здоров'я, але в нього тепер є і АВП. Вже були в нього моменти в житті, коли з цієї позиції вигравав клач. А JDC побачив і першого, і другого. Час лине. І... Хто як не Кейдіан знає, куди нашивати фаербокс, типу. Що ж, це восьмий для героїк. Перемога на першій половині вже точно за ними. 5 раундів поспіль ми побачили. І це круто. Це круто. Останній раунд, в якому Маус будуть сперечатися за те, чи зможуть вони зробити цю половину максимально близькою, чи все ж таки у героїк буде фора в 3 раунди. А це ти якось робиш, так? Да? Так. Нифіга себе, ти крутий. Вау. Тут таку магію робить Юшин. Я просто бачили. Світло вмикаю і вимикаю в кімнаті. Це просто маг, розумієш? В Гаррі Поттері світло вимикали там паличкою магічною. А ти можеш так щось пальцем. Що тут Ябі у нас може, знаєш, що пальцем зробити? Він Декстера вбив. На мишку наже. Так. 15 на 9 іде, молодий, старається. Ну, я думаю, можна зробити висновок, що все ж таки героїк якось адаптувалась під маус по ходу першої половини. Питання в тому, чи не запізно, бо у другій половині там все по-різному може статися. Тут купа флешок та респауні валяється. Ну, економіка дозволяє героїк робити такі маневри. На ретейк собі залишати там щось. Флешки на ретейк — це дуже по кайфу завжди. Ну, маус треба хоч один складний раунд розрулити. От я не бачив від них от того, щоб вони виграли клач. 2-4 вони вигравали. Ну, то, що на Бепленті, там, так, де на хаєшку наступили, ну, окей, да, у той момент був. Хочу ще. Хочу ще. Ну, окей, давайте спробуємо. Торше. Frozen JDC крокують під Беплент. В цей час Xershion під вікном. Гравець, який всю половину тусувався під Б, зараз не зі своєю командою. Ну, окей, в нього також дуже важлива роль. Нам будемо про це забувати. Ну а поки що 25 секунд треба виходити. Ябі мінус 1, мінус 2. Теза збиває торше. Зершен останній. Кедіан побачив. Його ні, побачив. Не побачив. Але або не побачив. Ні, ну, але яка різниця? Да, часу нема. Це 9-6 героїк. Казали, непоганий захист. З самого початку у них дійсно були проблеми. Вони програвали з рахунком 5-1. Але потім Xist та Кейдіан вирішили усі питання і ні, ну, там перемогли. Треба, ще, треба відмічати ще Ябі, який та включився. Всіх. Ну окей, тоді вже всіх можна. Да, тому відзначити. Перша половина у нас видалась ось такою. Купа питань залишається. Мені здається, що шанси є і у тих, і у інших. Як воно буде? Ну, подивимось після перерви. Yeah, I was born to ride, but fate took off with my high fuel. Oh, everything I always wanted to do is beyond my reach as I am stuck here in this room. When I come back, will they know my with
9-6 на користь героя, як ми маємо поки що, але вони переходять за сторону нападу, Маус на власному піці, відповідно, за сторону захисту, і у нас вся ситуація може змінитися просто навпаки. А може і не змінитися. А може і не змінитися взагалі. Якщо герої виграють пістолетку, то там вже, грубо кажучи, 12-6 і там 4 раунди десь набрати. Ну, цілком можливо, і скоріш за все це трапиться. Ну от якщо ви з майбутнього, напишіть нам в чаті, як це все закінчиться. Буде цікаво почитати. Поки що дивимось. Pistol round. Маус проти героїк. За захист тепер у нас гратимуть миші. І героїк атакують. У них є дим та флешка уставна. Ну, адже GBet вважає данців зараз фаворитом на цій мапі. 1.58 коефіцієнт на них в лайві. Змінюється активно. То, що ми в першій половині дивилися, там був фаворитом вже інший колектив. Ну, я думаю, багато чого залежить саме від старту другої половини. Сьюш тут щось порознюхував під Б, пішов назад. Де Ставен з гранатами? Він взагалі в мідлі. Тобто він звідти може, в принципі, кинути і на Б щось, і на А. То, скоріш за все, він там в позиції, щоб дати дим в... Ну, типу, як на вихід з коннектора, щоб закрити джангл. Судячи з цього, це він і є. Або в коннектор. Я вже не пам'ятаю. Граната на міражі. А все ж таки в коннектор полетів. Фроза намагається його заблокувати. В нього це не виходить. Здається, там не залишилось щілин. Під цей дим виходить з підвалу гравці героїк. А Фрозен чує. Все прекрасно. Чує, під флешкою його чекають. Кідіан влучає все ж таки словака. Той втратив тут дуже важливе життя своє, Ставен з пістолетом відпрацьовує, ну, не буде, судячи з усього, тут якихось хайлайтів, хоча, можливо, торше. Виходить в КТ, бачить спину, не влучає, Ставен! Оце він роздав тільки що. Клас, клас, чудова гра від героїк, чудова пістолетка, насправді кажучи, з ідеєю, так, знаєш, витриманий раунд. На 30-й секунді виходить тут Кедіан на вікно. І ну, найголовніше, звичайно ж, те, що план спрацював, став там дійсно повісив щось надлюдське. Але все одно, все одно. 10-6. Команда радіє. Попереду, можливо, ще два виграні раунди, тому що Маус грають зараз Форс. 4 Дігла та Скаут у Торші. Не влучає поки що. Угорець. А от австралієць знайшов свій хедшот, виробив став на головного героя пістолетного раунду. Зершон теж підключився по Кейдіну. Фраг який! Ще один фраг від Зершона по Тесису. Ну, це серйозна помста пішла за пістолетку. Є вся інформація у Маус, тим не менш 2 проти 4 на зданці. В них є непогані, в принципі, можливості для того, щоб це якось затащити, треба з Галілом тут Сьюшу, мабуть, робити мінус 2. Враховуючи те, що там Фроузен без хп і торже зі скаутом, це завдання не найскладніше. Тому Фроузен там грає супер пасивно. Фроузен побачив суперника, живе. Вони вдвох пропушили КТ. Скільки часу тут виграє Фроузен? Браво, просто браво. Ну, він зробив тут максимум, насправді. А там кіти є у Зершина. Звідки він їх там знайшов? JDC вирубає. Вони розуміють, що тут ще один торж робить хедшот. Маус in the house.
Оце так рам. Ні, ну це я хочу реплей. Я хочу реплей від Зершина. Будь ласка. Ну він немов на знову на Академлізі, да? Себе відчуває тут максимально комфортно. Декстера тут солоденька залетіла. У Зершина тут на пакеті, ну просто. Ну і Тесеса, як він тут побачив, не знаю, скоріше відчув, що смерть близько і якісь в нього активувались надлюдські здатності, ну і він, власне, це все і зробив. Ну, не краще за Апекса, звичайно. Ну, до Апекса ще всім далеко, звичайно. Але теж непогано. Ну і Героїк тепер будуть відповідати економічним раундом. Що там, глуки, П250 уставна. Ну, жодної гранати навіть нема. Тобто так, тут зараз має бути для Фроузена та Торша врожайчик. Може, Зершину теж щось перепаде, але він там пасивно в шорті грає. І відходять. Героїк не подобається їм там перспективи на мідлі. Ну, намагаються виграти якийсь час, можливо, підловити когось на агресії, але Маус грають дисципліновано. Під флешечку разом пікають. Мідл, нікого не бачать. Ну і добре. Значить, що скоріш за все під якісь з плентів підходять данці організованою групою. Насправді це не так, тому що ми бачимо, що вони вирішили повернутися знову на мідл. Але те, що вони зараз вийшли на мідл, їм абсолютно нічого не дає, тому що їм все одно прийдеться виходити в плент. Якщо вони через конектор підуть, то там, отут два хлопчаки чекають з нетерпінням. 30 має, секунд. Має статися щось неймовірно жахливе від Маус, щоб вони тут програли раунд. Та вони насправді тут і вмирати не повинні. Та тут Декстер все ж таки загинув, але на цьому все. Це були всі неприємності для Маус. Ну і, до речі, те, що загинув Декстер, це ідеально, тому що зараз Торжа може віддати йому М-ку і спокійно купити собі Айвіка. Mm-hmm. А так би всі вижили, було б трошки шкода, це, ну, не викидати же М-ку. А тепер... Абсолютно нема нічого, тому це була тактична смерть від Декстера. Ні, не купляють авік. Ну, ех, така історія була класна. А чого вони не купили авік? Чи нема грошей ні в кого? Та... Ну, у Декстера було 5К. Якби хотів би, то купив, але суть цього не дуже і хочеться. А це, до речі, дуже крута якість для снайпера, такого як Торша. Тобто універсальність — це те, що має бути у будь-якого авіка, щоб не бути як Сірсон, який тільки зі скаутом та авіком фраги дає в грі. Ну, це реально, це не актуально. Якщо ти хочеш бути топовим авіком, ти маєш вміти грати без авіка. От такий парадокс. Так, так. Такий парадокс. Так, ну тут доволі агресивно під ямою грають Декстер та Фроузен. Впевнений, чи почули вони, як С'юж біг на спавн, але Торша знаходить центр. Ось вам ЕМ-ка, будь ласка, від снайпера. Так. Жодних проблем нема. Жодного ХП не втратив Торшу в цьому моменті. Зіграв просто чудово. А там, до речі, зараз можуть бути проблемки у Кедіана. Точніше, у С'юша під ямою. Але він грає згори, тому не побачить. Тут просто не розуміє, де тут стоїть. По таймінгу просто був відкинутий цей дим. І Героїк мають розуміти, що яма під контролем Маусу. Доведеться якось її вибивати. Тут буст. Мінус Декстер. Ні. Мав би бути! Мінус Юша Кедіан. Тут не так все просто з Декстером. Він, звичайно, загинув, але все одно жодних проблем для Маус поки що немає. Ну і Ставен тут в Duck Hunt Game грав, мені здається, у цьому вікні. Але в результаті його... Вбили з шорт. Так, так. Так, хочу, щоб показали Декстера. Ти просто він бачив. Він просто з руки вбиває. З чого доводиться, з того і вбиває. Ну, що є, правильно. Мені подобається зараз у захисту три калаша просто. АВП і лише одна М-ка. В той час у Героїк лише дігли, Кедіан грає з глоком та двома флешками. Очевидь, буде їх накидувати під тіметів, ну, але поки що Героїк просто шукають якусь можливість знайти фраг. Насправді все катастрофічно у данців зараз, і ти подивись на гроші Маус. Угу. Якщо зараз вони беруть раунд без втрат,
то у них там запас буде, ну, неймовірний. І таких маус треба буде ламати, там, не знаю, трьома поспіль виграними збройними раундами. І, ну, звичайно, є можливість, що героїк так зроблять, але все одно це значно складніше, ніж переламати хід поєдинку, де у твого суперника слабка економіка. Тим паче, коли він за захист. Коли важливо купити гранати, авік і все таке інше. Тому зараз суперскладна ситуація для героїк, навіть незважаючи на те, що вони попереду по рахунку. Ну, це питання часу, насправді. Попереду чи не попереду, бо зараз вихід на беджі, DC ховається, Зершан буде допомагати. Мінус один є, Кейдіан розмінюється, Фрозен прибігає на допомогу. І по-хорошому це має бути останній втрата для героїв, що для Маус в цьому раунді. Так і є. Ну, це 4 вижило, це теж окей. Це теж дозволяє там мінімум 3 гравцям мати зараз по 8 тисяч на рахунку. Десь так, ну, може по 7. Ну, я з тобою згоден. Це 2 повних бая, ще плюс насип. Ну, зараз ми маємо бачити від героїв, який у них був план зараз на напад. Що вони робитимуть. І які в них є ідеї. Тому що у них АВП нема. Гранати всі, що треба, є. 5 АК-47. Ну, тут, судячи усього, взагалі активність перша буде від саме Маус. От такий антифраг знаходить. Торше. Куди біг Ставен? Ставен реально ніби біг там за молочком свіжим. А тут віна. Ось така халепа. Так, ну, власне, тепер готується якийсь план від героя. Кейдіан, де є дим? Ну, давно я не бачив саме такого диму, справді кажучи. Та є такі фанати, які не можуть за 8 років новий дим у вікно навчити скидати. З позиції став. Такий дим кидали ще коли не було джамп-троу. Так, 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 я пам'ятаю. Ну, тому що це був єдиний спосіб стабільно кидати. Ну, коли не знали про джамп-троу, скажімо так. Окей, тут торже. Робить фраг по ябі. Розум допомагає. 4 знову виживає у Маус. І, ну, там, ну, і бомби там не було, грошей жесть. Нема, це взагалі катастрофа. Це катастрофа, я згоден. Так. У героїк все погано. Ну і тренер, власне, це розуміє. Треба ставити тактичну паузу. Я нагадую. Це 11-й раунд, да, для Маус? Так. І 11-й раунд на джерсі у тренера команди Маус, NXT Сікрон. Тобто ти хочеш сказати, зараз героїк візьме чийсь поспіль? Ні. Ні, окей. Ну, тоді просто доведеться джерсі змінювати після кожного виграного раунду. Або одразу взяти з номером 16. От реально, чому? Кого ж... От 16 це реально це топове число для кейсера. Так що ви, наприклад, граєте там у якійсь футбольній, волейбольній, ще там якійсь команді спортивній, де є оцей прикол з номерами, і ви фанат кейсу, то якщо у вас номер 16, то ви, ну, типу, одразу видно, що ви красунчик. Так. Це одразу говорить про те, що ви шарите. Знаєте, що таке перемога. Угу. І яке число. Ну, це число для вас реально особливе, ну погодься. Ну, всі мріють в кейсі про 16 раунд. Можливо, десь в фіналі мейджору, на Сайбері. Так. Так, ну а тим часом героїк після паузи купують теки. Діглс, Юша, P250, гранат багато, ось на що хочу звернути увагу. Раз, два, три, чотири, смока. Ну, хочуть виграти цей раунд, у них там... Звичайно. Ну, це, в принципі, реально. Питання в тому, як цими гранатами... Ну, як їх використати. Суть цього просто будуть ар скидувати. Популярне рішення для пістолетів, коли тобі важко боротися за контроль мапи. Просто підходиш під А, розкидуєш і намагаєшся створити хаос, в якому в тебе буде шанс виграти. Намагаєшся наблизити дистанції за рахунок своїх гранат. Ну і тут давайте перевірочка для Декстера. Капітан Маус чекає на флешки тімейтів, судячи з усього, його тут обігнали і просто з'їв тезис його. Дуже довго тут щось розраховував Декстер. Торж під собою не бачить тезиса, але ж розумієш, що він там є. Розуміє. Так, ябі просто зривають. Ставн буває екзершена. 3 на 4. Ого, проблеми у Маус. Ого, але бомба тільки зараз підходить а до плент. А де ж він її поставить? Вже DC вже йде. Поставить.
поставили. Але, ну, раунд ви, ну, хоча б бомбу поставили. Хоча насправді тут можна було вигравати раунд. В них було бажання виграти раунд, і в них був план, і він, в принципі, непогано спрацював. Єдине, що оця агресія, знаєш, другий етап цієї агресії, коли вони вривались вже там на коннектор, от там Зершин зробив важливий фраг, бо якби він його не робив, то тоді б там було все під контролем героїк, і нічого б там не можна було вже вдіяти. Ось цей саме фраг по ябі. Мабуть, все ж таки героїк тут було варто якось зіграти на розмін, але не вдалося їм це організувати. Ну, власне, там ретейк був вже чудовий, тому що всі гранати закінчились, і позиції стали значно краще, інформації більше у маузі. Коротше кажучи, там супер економіка, я не знаю, що робити героїк, треба якісь реально героїчні маневри робити, їм треба десь 4 поспіль збройних раундів виграти у маус, щоб вивести їх на еко. Побачимо, чи вийде. Поки що у нас тут лише підготовка плацдарму для виходу. Чи то на Б, чи то на А, куди вже вирішив там героїк. Гранатки летять. Щойно бачимо, дим полетів у кітчен. Залишається там, звичайно. Ну, але ніхто з маус на це не реагує, просто стоять торші та GDC так само, як і стояли. Так само і опора А нікуди не рухається. Розуміють, про такого вони грають, що один дим на Б нічого не означатиме. А от зараз буде дійсно зрив гранат, ну, на аплент. В попередньому раунді у Маус було тренування на апленті, що робити під час розкидки і виходу. І зараз майже повторюється та сама ситуація. Декстер і Фроузен тепер трошки в інших позиціях. Фроузен на 7 хп виживає, але його тут, скоріш за все, все ж таки знайдуть. Тут хаєшечка полетіла. Бай-бай, Фроузен. Ну, тут насправді такі позиції були у Фроузена та Декстера. Іди приємно для Зершина. Ой-ой-ой. Закінчився. Закінчився, так, і тут все. На Зершина все. Мінус GDC. Торший останній. Бомба ставиться. 12-11. Героїк виграють другий раунд для себе за атаку. Насправді, доволі вчасно це роблять. Можна було і раніше, але зараз, в принципі, теж непогано. Краще, ніж рахунок там був би 14-10 чи 15-10. Ну і полювання за авіком торші. Це така важлива теж справа. Щоб, можливо, хоч колись вивести маус на якийсь поганий бай, героїк треба знаходити тут авік, але насправді тут ситуація в тому, що у них у самих там по грошам все дуже погано, тому вони, може, думають, що краще ми виживемо, і в нас буде стабільно дуже багато грошей, і ми будемо постійно грати проти збройних раундів, так, але хоча б самі не будемо собі ні в чому відмовляти. Ну, от як ми бачимо, є варіанти у героїк, які працюють. Але, якщо чесно, мені не дуже подобається їхній напад. Тобто вони дуже мало контролю мапи мають, поки я не бачу від них стабільного мідлу, якихось сплітів. Тобто більшість команд грає саме так. А героїк в останні раунди просто підходять під якихось сплітів, розкидують і виходять. Якщо в правильному місці буде снайпер команди, Маус, Торше, або якийсь інший гравець, який візьме авік, то дуже важко буде виходити на плент. Тобто зараз вони на А вийшли, там було два гравці, тільки, і вони обидва були під палацом, там, в тіні. Ну і це не найкращий сетап для того, щоб приймати повноцінну розкидку на А. Дійсно, так і є. Але якби там був ще третій авік якийсь, то тоді це було б без шансів для героїк абсолютно. Коротше кажучи, чекаємо на нові ідеї від танців і як будуть адаптуватися маус під це. Поки що, наскільки я розумію, вони взагалі не планують ні на мідл виходити, ні під Б щось показуватися. Просто підійдуть, знову розкидають і вийдуть. Цікаво. Ну, насправді кажучи, зараз якраз Торше на Б. Ідеальний таймінг, так, бо Торше на Б. У Фроузена непогана позиція, робить перший мінус, а можна було б другий зробити, його там не очікувало. Але все ж таки розмін, як ми бачимо, зараз на користь Маус. Декстер заліз, грає під ванвей, вбиває Стагна, 2 на 4 залишається Ябі та Кедіан. І тут пахне ресетом в контексті карти Міраж. В контексті другої половини, героїк раунд взяли, от зараз раунд програють. Гроші, звичайно ж, там залишаться, але тут вже справа не в грошах, насправді кажучи. Тут треба якось вигравати, не знаю. Ну, бо вони нікого не здивували. Як це можна виграти?
Ну, чисто теоретично, ну, це можна завжди. Так, так, теоретично це можна. Ну, от, наприклад, перший фраг по текстеру залетів. Ну, тут круто Кейдіан зіграв, він дав молік ідеальний. Тепер Торже. Залишає 17 одиниць здоров'я капітану Героїк. Ну, тут легкі фраги для Зершина, судячи з усього. Так. Червоних він зібрав без проблем. Забирає Акас з підлоги. І 13-11 на користь Маус. Гроші теж на їхню користь. Бо що там у Героїк по економіці, зараз будемо дивитись. Ну, вони в попередньому раунді в 4 виживали, тому має бути на бай. Тобто немає бути зараз там якогось повного нуля і ресету. Але все одно я не думаю, що вони собі дозволять все, що їм захочеться. Ну, та ну. Ні, все ж таки дозволять. Дозволять, дозволять ще як. Кейдіан швидше за все зіграє завіком, там стаун може дропнути АВП. Кейдіан, в принципі, і сам його може купити з першим мурмором, але тоді там лише одна граната в нього буде. Якась типу дим або флешка. І ми бачимо, що знову тактична пауза від Гзіста. Він нагадує, хлопці, наступна мапа Dust 2. Ми її не грали вже рік. Тому давайте збирайтесь на міражі. Давайте, нам не треба там пригод. Цікавий експеримент у нас. Так, так, так. Нагадаю, що у нас друга мапа — це Dust 2. Це пермабан Маус та Героїк, який Героїк вирішили пікнути сьогодні. Що ж, вихід на Б. Поки що тільки С'юш десантується в плен. JDC абсолютно не готовий до цього. Зершан теж відвалюється. А бомба взагалі на А виходить, якщо що. План був в тому, мабуть, що він просто фейкане там ефективно, а він... А він, ну, там просто розібрав всю команду. А тут прикол в тому, що Декстер може це все прочитати і виграти раунд. Оце буде прикол. Декстер бачить, люди, яка ставить бомбу, але все ж таки ставить, його почув, обійшов і знешкодив. Прозен останній розуміє, що нас... обманули. Обманули, надурили. Довкола пальця... Як це правильно сказати? Обвели. Обвели довкола. Ну, мені здається, якийсь, що немає такого фразеологізму. Ну, слово обвести є. Так, гуглимо. Значить, фразеологізми обманути. Окей, у нас 13-12. Ну, Героїк... Лишити з носом, лишити взяти з на носа. Пушку, обвести навколо пальця, ну, поводити за ніс, пошити в дурні, ввести в оману, пустити ману в вічі. Ману? Ману. Напустити ману в вічі. Це мабуть, якийсь дотерський фразеологізм. Да? Це хай дотером залишиться. Напустити ману в вічі. Ще й вічі, типу, команда. Дим пустити в очі, замилити очі, забити баки, пустити туман в очі, замазати очі, заговорити зуби, відвести очі. Ну? Жах, жах. І скільки всього саме про очі? Так, так, так. Краще кажучи, приблизно ось це зробили герої в попередньому раунді з Маус. Але все одно цього замало, щоб ті почали перейматися. Торже вирішив, що саме час запушити завіком підвал. Так і не зміг визначитися, що робити далі, і в результаті загинув в намаганні взяти гранату до рук. Але ентрі-фраг від нього є. Питання в тому, наскільки це все було реально потрібно. Тут пуш Б апсів від Маус. Вдвох вони проти Ябі. Ябі до цього абсолютно готовий. Зершен, чи виграє він тут перестрілку, виграє її абсолютно без шансів, чи майже ХП не втратив. І не спалився другий гравець при цьому. То у Героїк немає інфи, що там на Б двоє, може там, наприклад, на А піти, або ще щось якось. Так, Теза зграє через Шур, а вони будуть на Б йти. Ну, звичайно, тут Теза сюди пройшов, така позиція в нього елітна. Зершин має бути до цього готовий. Має по таймінгу пікати, перевіряти шорт. Зараз він побачив Тесиса. Це майже 100% інформація для Маус. Мають вони робити ротацію, полетіли гранати. Зершину тут дуже погано, і Тесис його вирубає, але чи читає тут JDC? Так, читає. Ну, навіть якщо не читають, його просто помітили. Модельку на півекрану. Таке буває. Тепер 2 на 3. А це була більшість, це була купа інфи, це було все ідеально, але Тесис все споплюжив в команді Маус. Що? Frozen йде пробувати робити ретейк.
Ого. Вирубає С'юша. Окей, Декстер повірив в тімейта, йде тепер йому допомагати. Фроузен шукає наступного суперника. Де? Де? Знайдіться, відкритись, покажіться. Фроузен вбиває Тесиса, інформація про Кіддіа, але Декстер його вбиває. Кітів нема, кіти є. Взяв кусачки. Та встигає він без проблем це задефузити. Лол. Ого. 2-3 ретейк. На бесайд. Я не знаю, як він вбив на машині гравця там. Ні, ну там видно голову. Там є перевага. Це, ну, вдивився, мабуть, в екран. Так. Дуже жорстко. Ну, ще й так близько до нього сидить, тому не дивно. Дуже класно, насправді. Я думав... Це нереально ретейкить. Це жахливі помилки від героїв. Там готувалися на сейв тигрівці взагалі. Так, Фроузен такий, та давай Декстер спробуй. Вже йшов на сейв. Потім Фроузен робить свої фраги, ну і Декстер такий, ну окей, давай, пішли, спробуємо, да. Ну і отакий раунд в результаті виграв. Ну, Фроузен... MVP цього раунду, я думаю, 100%. Без питань взагалі жодних. 14-12, героїк. Ну, були так близько до того, щоб нарешті якось зламати Маус, але ні. Програли отакий раунд. Тореш знову в агресії. Не сидиться йому на місці. Хочеться чекає, постійно чекає. Пригод якихось йому. Тут Ябі очікує Торши, Торши очікує Ябі. Хто кого дочекається, просто називається. Слухай, ну як Торши не биться? Ну, от якщо з іншої колони вийде, що він там флікшот йому дасть, тут він на це розраховує? Так. Ну, окей. Снайпери, вони такі. Ну, це, ну, тебе, ну, окей, добре. Це молоде покоління, це молоде покоління безстрашних авіків. Ну, от Декстер пішов, думає, ну що ти тут сидиш вже хвилину? Треба ну, піти так. Отак от і зробити. Ну що ти, грати в кейс не вмієш, чи що? Сидить реально хвилину, просто просидів там на... У нас в Австралії, каже, так і роблять. Ну... Я бі в шоці, там, думав, що там стоїть. Авік там просто відкрилися по ньому. Окей, Фроузен під флешку відкривався, Тезис його вбив. На апленті два гравці, тут Торже з Авіком, про якого, до речі, невідомо, але, боже, як йому неприємно від флешки. Ну, тепер знову Декстер рятує, як то кажуть. Диви, вбиває Тезиса, мінус бомба, мінус Кедя. Ставно останній проти чотирьох, 41% в нього залишається. Зершон добиває, 15-12, трима поінти для Маус. Ну, гроші будуть у героїв. Тобто це не катастрофа. Катастрофа полягає в тому, що в них не виходить грати раунд. Рік тому це була команда Маус NXT. Ну, такий так, типу, Фроузен так. Ну, окрім і Декстер. Фроузена, та... То героїв зараз Декстер. Програють на лані, ну, майже Академії Маус. Але дуже круті Академії. Ні, Академія, ні. Ну, це, знаєш, коли ти підписуєш собі топ-30 команду світу в Академію, це серйозна така інвестиція. Ну, я не пам'ятаю, чи були вони топ-30, але вони дуже швидко там з'явились. Вони грали не тільки Академлігу, вони грали всі ці різні Tier 2 онлайн-івенти, і тому вони досить впевнено там завжди трималися. Але вони продовжують прогресувати, це дуже приємно спостерігати. Зараз вони на своєму виборі мають три мап-поінти. Економіка героїв не найкраща, там є два галіли, далеко не всі дими навіть. А хоча то просто полетіли вже на мідл, там 4 було димових гранати. Тому що зараз дав інформацію про гравцю, який пройшов. Забіли Кедян, там просто згорів. Просто згорів, 100 хп в нього було. Це жесть. Це жесть. Зате тепер може керувати своєю командою, не відволікаючись. От тут Ставн вбиває Торше. Як так взагалі? Тобто Фроузен мав контролювати цього гравця. Дискомунікація, ну окей, 1-1 по помилкам в цьому раунді, С'юж. Вийшов з ями вже? Такий, а де всі? А тут порожньо. Ну, майже. Звичайно ж, Декстер передивляється цей вихід. Ну, але все одно бомба знаходиться в конекторі, заходити вона буде через конектор. Фроузен її помітив більш того. І, очевидь, тепер... Ой-ой-ой, Декстер! Лише один мінус, і 2-3 знову. Зершен та JDC залишаються. І тут же швидше за все героїк цей раунд не віддадуть. Ну, були вже ситуації 2-3, які програвали героїк в цьому матчі, але зараз не можна цього допустити аж ніяк. Зершен іде, намагається виграти цей раунд. І насправді, якщо він зараз зайде в КТ, то просто вб'є на халяву Ставна. І буде 2-2. Окей, беру свої слова назад. Окей, я не знаю, як. Якби на шифті він зайшов в КТ, то він би на халяву вбив Ставна.
Але він зайшов. Я хочу подивитися на це з очей Ставна. JDC непогано, звичайно, стріляє, але умре зараз. Ставн щось таке на пістолеті дав, пам'ятаєш? Угу. Ну, повтор я теж вимагаю, я думаю, це було ефектно. Він просто так дьоргався кудись. Космічно, так. Так, це Сюшна. Окей, покажіть Ставна, будь ласка. По горобцям просто. Ні, це жесть. Це жесть, просто жесть. Автонаводка просто зламалася. Ну, якби я такого клієнта побачив у себе там в рі, як називається цей режим, так, там, де ти дивишся анонімно демку і визначаєш читера. Патруль. Якби я в патрулі таке побачив, мій вердикт був би однозначний. Очевидним, так. Який раунд у Маус, невже? Економіка зламана. Перше за цю половину. НТ торше. Так, один фраг він зробив. Слухай, ну із надзвичайно складної ігрової ситуації герої, в принципі, вийшли на те, що їм треба виграти для овертаймів один збройний раунд. Молодці. Абсолютні. Але його ще треба виграти. Не знаю, можливо, Маус візьмуть паузу перед цим раундом, бо він насправді важливий, не дуже той хочеться грати овертайми. Тут з тобою абсолютно погоджуюсь. Так, ну Frozen ховається в надії просто... Але знову ж таки, що тут обговорювати? Ти ж не знаєш? Ну, можливо, якийсь що просто фішечний раунд підготувати. Так, ну непогано до Frozen. Окей. Кулі. Там може було ще Кедіана вбити, ну, не вийшло. Не вийшло. Ну, все одно, такий... Ну, міні якийсь демедж по економіці. Не знаю, наскільки воно там взагалі на щось вплине. Я думаю, все одно будеш окупити данцям. Ну, що ж, тайм-аут. Буде чи ні? Юшин дуже просив, але ні. Не буде. Так. Останній маппойнт в основний час на своєму виборі у Маус. Яві Куторжі. Іде він знову під Б. До речі, там втрьох починають Маус. Очікують раунд саме туди. І, до речі, герої втрьох туди і направляються. Ну, можливо, просто вгадає зараз напрям атаки команда Маус. І на цьому все закінчиться. Яві готує флеш. Ставн буде йти під цю флешку, судячи до цього, намагатися щось зробити, ні? Кейтен просто очікує на агресію. Ну, героїк вирішили повільно грати. Торше просто вгадує Б. Я не знаю, звідки він це знає. Ну, флешка але... полетіла. Ну, бомба ще під телевізором. Так, вже. Не факт, що це буде Б, тобто тут... Ми просто хотіли прочитати агресію, Маус часто грали вдвох пуш Б. Ми бачили це навіть двічі в цій грі. Можливо, саме на це і було розраховано. Такий сетап на початку. Ну, в результаті герої просто втратили одну хвилину часу. І зараз будуть виходити на мідл. Тут у нас Frozen, JDC та Zershon. Не скажу, що вони в якихось там топ-позиціях. Все ж таки вони мідл, по суті, віддали. Але приймати вихід на Б, наприклад, через шорт, тут Frozen буде супер по кайфу. Зершен робить ентрі-кіл по Тесесу, побачив Кедіана. Мінус Ябі, мінус Ставн, С'юш та Кедіан останні, 2 в 5. Окей, є інфа про Декстера, то є спалився, Молік під його позицію полетів. С'юш, ну 10 хп, часу нема, 16-14. Маус перемагають команду Героїк на власному виборі на карті Міраж. Не найлегша перемога була для Маус, але вона була цілком заслужена. Вони виграли найважливіші раунди, мабуть, найважливіший був другий раунд у другій половині, коли вони там з діглами, там Зершен, здається, да, тоді роздав. І після цього у героїк все пішло шкереберть. Вони втратили економіку, її починали, почали набирати Маус, і все в результаті...